Добрий вечір, шановні телеглядачі. Після короткої літньої відпустки НМУ ТВ знов працює для вас. І сьогодні у нас в гостях доктор медичних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України, лауреат Державної премії України в області науки і техніки, хірург, оториноларинголог, академік Академії наук Вищої школи України Тишко Федір Олексійович. Добрий вечір, Федір Олексійович. Добрий вечір. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. І вам дякую. Федір Олексійович, будь ласка, розкажіть трохи про ваші студентські роки. Хто з викладачів найбільше справив на вас враження і чому саме ви обрали цю спеціальність? Ви знаєте, було багато у мене думок, але після 7 класу я вирішив бути лікарем. Хоча думав іти в університет імені Шевченка, от, на журналістики факультет, а потім все-таки зупинився на медицині. Ну, що вам хочу сказати? Цей час для мене був, знаєте, наче свято, коли я поступав. Ніяких проблем не було, все йшло нормально. Але не подумайте, що це було якимсь іншим шляхом, це було своїм трудом. Тоді такого і розмови не було про інше. Тому я з радістю поступив і провчився 6 років. Мені подобалося, перша лекція була професора Кострокової. Вона завідувала кафедрою біології. Я пам'ятаю, сидів в аудиторії номер 1 морфологічного корпусу, він тільки що відкрився. І вона читала лекцію, вишукувала українською мовою, хоча сама, як потім висла, була ветеринар-росіянка. Ви знаєте, мені дуже сподобалася її лекція, тому що вона була на тему, що таке живе і неживе. Що живе появилось з неживого. І вона доказувала, що була така академіка Пліпішинська, яка довела, що тільки з неживого розвивається живе. Я розумію, що вперше на землі з'явились віруси, потім мікроби, а потім більш організовані структури. Але вона приводила такий приклад. Щоб доказати те, що з живого, що з неживого появляється живе, вона брала гідру і розтирала в ступці до однорідної маси. З цієї однорідної маси появлялось слово гідра. А я собі сижу і думаю, не даремно в народі є така поговорка «живуща гідра». Отак було перше знайомство у мене з медициною і з біологією на вищому рівні. Учитися було мені неважко, я вчився захопленням. Спочатку зацікавився терапією, а з третього курсу до нас прийшов деканом професор Федоровський, завідуючий кафедрою, Олександр Олексійович, а його заступником був доцент Чухай Григорій Ігнатійович, а я був старостою. І от вони запропонували мені, щоб я на дійшовство прийшов. От з третього курсу я пішов, то до шостого курсу я і ходив 2 ночі в тиждень до самого шостого курсу. На шостому курсі мені, як виняток, дали супернітолу на 11 семестрі. І коли почався розподіл, мені запропонували на кафедру залишитися. Але тут приїхала головний лікар з Цілинного краю, з Казахстану, і каже, мені треба для обласної лікарні хорошо підготовлений хірург. Ну, казали на мене. І я погодився. І працював там 3 роки ургентним хірургом, але мені ще і запропонували займатися толерантологією, тому що толерантології були, а хірургів толерантологів майже не було на всю область, а область велика. Я подумав, для хірурга непогано буде освоїти що-небудь інше. І так, коли я пройшов спеціалізацію, то мене зробили нештатним головним толерантологом травмовідділу, відкрили відділення. Після 3 років я збирався повернутися до Києва, але повернутися можна було тільки на навчання. Так неможливо було, тому що край був настільки серйозний, хлібодарний,
робочі руки були потрібні, народу багато, лікарів дуже мало, багато, а роботи було немало. От. А конкурс був об'явлений в медичній газеті, це всесоюзна була газета, тільки на тулярдвологі в нашому Київському медичному інституті. Я подав, прийшов. А через тиждень приходить професор Підоровський, каже, поїхали, прийшли до мене. Ну я вже поступив, я вже не міг поступити інакше. Так я залишився тулярдвологом. Але це мені допомогло. Вже на кафедрі я став займатися обновно-реконструктивною хірургією і пластичною хірургією органів, і особливо дихальних шляхів. Особливо гортані, гортань глотки, глотки, стравоходу, трахеї. Тоді було дуже багато хворих, що вони ще залишилися з війни Другої світової. Ходили з трахеотомічними трубочками, з безголосими. З усього Радянського Союзу приїжджав до нас. Тому що наша клініка стала фактично всесоюзним центром відновно-реконструктивної хірургії в отолярингології. Завідував кафедрою професор Шварцберг, а в 63-му році став завідувати професор Курилін Іван Олександрович. Ось в 1963 році я і став членом колективу кафедри отолярингології Київського медичного інституту імені академіка Олександра Олександровича Богомольця. Та більш ніж 50 років назад. Я так погано виглядаю. Ви чудово виглядаєте, ну це цифри дійсно вражаючі. Ну, да. Можна сказати, що на ваших руках пройшло півстоліття історії нашого університету. Ну, не даремно мені доручили написати книжку, вона вийшла в двох томах, «Пам'ять серця». Це там зібрані оповідання наших вчителів, професорів, які прожили велике життя і багато що зробили. От. Я би радив, щоб ця книжка все-таки попала до студентів. Там багато чого хорошого написано. От. Основний тягар упав на мене. Доручили. Пані Олексійович, ми всі знаємо, що ви також є достатньо, я би навіть сказав, значною мірою відомим в поетичному світі. І, зокрема, ми добре знаємо вас як автора гімну нашого університету Богомольця. І тому хотілося... Я хотів би взяти диски, можна? Диски можна, дайте, передайте диски. Портфельчик, дайте мені на стиль. Шановні асистенти, да, передайте нам сюди диски. Зараз Федя Олексійович продемонструє свою творчість. Дякую. На інформаційних носіях. О, тут ще книжечка дитяча. Ми все це подивимось. Так. Що ви дозволите? Давайте, ходімо. За кадр. Це от пісні тут. В тому числі і гімн університету, і ще дві пісні «Студентська святкова» і «Мій університет». Шановні, прошу університет. Операторів крупним планом. Як правило, виконують народні артисти України. Боже, Федір Тишко, «Золоті ворота» збірка називається. І чудові пісні. От, Федір Олексійович, як давно ви почали свій саме творчий шлях? От, знаєте, я сам не замітив, як це воно сталося. По-моєму, я ще не міг читати, а вже щось робив. Тобто весь період і навчання в університеті, і лікарської роботи, і роботи в НМУ вже в подальшому ви займалися, писали? Постійно. Постійно писали. А ви пам'ятаєте свій перший вірш? Ви знаєте, у мене їх стільки багато. А ви можете нам процитувати щось із улюбленого? Або того, що зараз актуальне і на часі. Ви знаєте, в 1991 році я написав декілька пісень після того, як встановилася незалежність України. Але я пам'ятаю один. Я її назвав «Ранкова заря». Цей вірш був надрукований в демократичній Україні. А починається так. Піднялася Україна, мов заря ранкова,
Розквітай на волі вільно земля калинова. Оживи козацьку славу, материнську мову. Повернув нам Бог державу, щоб не втратить знову. Слава, слава Україні і героям слава. Хай живе повік віднині, люба нам держава. Шлях у світ собі відкрила, підняла знамена. Розправляй широкі крила, наша матір Нена. Будь єдина і заможна, май щасливу долю, будь верні непереможна за свій край і волю. Слава, слава Україні і героям слава, хай живе повік віднині, люба нам держава. Федір Олексійович, відчувається, що в цьому вірші не тільки слова, а й ваші переживання, емоції і ваша власна думка. Це дуже є цінним, я думаю, зокрема і в творчому світі. Коли ви, так, то, теж таке питання, коли останню збірку от ви видали, коли вона вийшла? І... Ви знаєте, настільки багато роботи пов'язаної з професією, де ще багато часу я віддав організаторській, організаційній роботі. В 71-му чи в 72-му році я став заступником декана лікувального факультету. Потім 2 роки я виконував обов'язки декана. Коли нема, то накази тоді не писали, а виконуєш відповідає за все весь процес. В 75-му році я з деканату пішов в зв'язку з захистом докторської дисертації. Потім, тоді був такий час, став членом парткому, а в 86-му році мене зобов'язали повернутися в деканат, тільки що організований деканат з виробничої практики. Хоча в 81-му році мене намагалися повернути декану на лікувальний факультет, ну, я якось не погодився, а потім я вже не міг не погодитися. І так, ще й сьогодні, я вважаю, деканом. Федір Олексійович, довгий шлях, я думаю, всі але багато лікувальної роботи, педагогічної роботи, лекції, заняття студентами, інтернами, колективом. Тому вся поезія, вона якби знаходиться на другому плані, але не залишає вона мене. Вона має значення позитивне, щоб не бути в якомусь іншому світі, то погружаюся в цей світ. Ніби відпочиваю. Хочемо продемонструвати. Федір Олексійович приніс сьогодні нам в студію дитячу збірку, я так розумію. Федір Тишко, «Паростки». Я думаю, що доречно би було, якщо б Федір Олексійович якийсь нам з улюблених циклів прочитав, які для наймолодших, яких глядачів, можливо, братів, сестри, сестер наших студентів. Ну, зараз щось найду. З ілюстраціями. То, да. Дуже збірка просто чудова. Ну, да. Я так думаю. «Сорока і ворона, квіти, Маша». Зараз, зараз, це ви знаєте. Щось тут у мене є в статті. А. Ні. Ви мені вибачте, що я затримую вас. Ні-ні-ні, Федір Олексійович, тут... О! Грають хлопці у футбол. Грають хлопці у футбол, та забить не можуть гол. Раптом мова з повороту забиває м'яч в ворота. Гол лунає на всі боки. Хлопці вже не вчать уроки, тільки грають у футбол, вчаться забивати гол. Чудовий, чудовий вірш, Федір Олексійович. А тепер цурки-палки, можна? Можна, Федір Олексійович. Вова, Саша, 2 Миколи, 1 Оля, 3 Наталки, на Майдані біля школи жваво грають цурки-палки. Ось ударив, що є сили, Вова палкою по цурці. Вікон школи полетіли, шматки скла і штукатурки. Вова, Саша, 2 Миколи, 1 Оля, 3 Наталки. Потім склили вікна в школі, простотіли цурки палки. Чудові. Була колись така ігра, цурки палки. Це в моєму дитинстві. Зараз, напевно, такої гри немає. Та я думаю, що дещо є. Але згадав про це. Федор Олексійович.
А чи була у вас людина чи група людей, який був для вас зірець чи наставник? Хто вплинув на становлення вашої творчості все-таки? Ви знаєте, я вам хочу сказати, що це поняття, воно має такий збірний характер. Це середовище, в якому я ріс, та ситуація, яка була, хоч не забувайте, моє покоління належить до дітей війни. Потім далі і далі. Тобто почуття, вони не були притуплені. І те, що в школі, у нас була хороша вчителька української мови і літератури, вона нам задавала часто писати теми. Я їх любив писати. Довго ще вони жили серед школи ці теми. Дітки отримали. Ну, що я вам хочу сказати? Коли тільки поступив в інститут, я любив поезію. І Тичини, ранню поезію, і Рильського, і Володимира Сосюди особливо. От. Мені дуже подобався вірш «Лід». Він пішов полями, де шум холодний трав, і місяць білі плями йому холодний під ноги слав. Щоб відплатити за тата, за себе і за всіх, то ще я мог прокляти, не скинув спесь своїх. Глибокий, глибокий вірш. Так, да, я більше ще на цю тему написав вірш про Донбас. Вот. Дуже би, я думаю, дуже варто би було, щоб його почули. Федір Олексійович, будь ласка, просимо. Просимо. Я бачу, що його опублікували в нашій університетській газеті, цей вірш. Чи... Це... Ні, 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 інші, інші. А ні, цей, ні, мабуть, збірці зараз, я... добре. От, тому що я готую книжки. У мене ще три дитячі книжки підготовлюю. Медик столиці, я думаю. І багато сторінок на 500 вірш модель. Називається «Донбас». За мотивами вірша Володимира Сосюри «Донеччина моя, 1952 рік». Епіграф. Його з того ж. І знову крізь ревище звірини на люті муки поведуть на кров і гну. Володимир Сосюра, 1952 рік. А називається цей вірш «Донеччина моя». От я пишу. «Донеччина моя», писав поет Сосюра, який любив як матір з дитинства рідний край, а нині там війна, панує там наруга. Донеччина, Луганщина, зруйновані у край. О, сину України, поети любі наші, якби ти глянув нині хоча б один раз, очам би не повірив, який розгардій яш, зруйнований війною, палає весь Донбас. Не радість лоскотно бентежила би груди, а ти ковтав би, друже, свою сльозу солону, як ковтають сльози в краю твоєму люди, геть вигнані війною з палаючого дому. Донеччина твоя улюблена тобою, веде війну, нав'язану з розбещеною край, підступною, пекальною, по-новому ордою, за вільну Україну, її Донецький край. І є вже на Донбасі такий ж маленький лі, подібний до героя твоїх минулих днів, настане час відплати ворожі сили злі. Від України нені, їй відданих синів. Ростіть же, підростайте, з води вам і роси, маленькі патріоти, надія України. І набирайтесь розуму, відваги і краси, і гордістю ставайте красивої країни. Весь південь України скаліщила війна. Це ж не російська спадщина, і не її земля. Скажи, поете мудрий, чого хоче вона, щоб довжились не руки в московського Кремля? Донеччина моя, вона твоя поета. І доки Україна на світі буде жити, а так і буде, друже, ми не дамо їй вмерти, то честь для нас велика від зла її хранити. Ну, ось така відверта розмова. Можливо, комусь і не сподобається те. Пане Олексійович, це... Але от така ситуація. Але я хочу, раз вже перевели мене на поезію з моєї професії улюбленої. На улюблену поезію, я думаю, так, Пане Олексійович. То я вам прочитаю вірш «А лікарям належить гоїть рани». Просим. Іде війна, а люди хочуть миру. Земля спустошена, не родить, людям зле. Пролито кров вже і так надміру, пора покінчити із війнами. Але ще в світі залишилися вандали. Немов з минувшини ген-ген із давнини,
З'являються, мов, привиди, навали нових злочинців палії війни. А лікарям належить гоїть рани, і людям заново відроджує життя. Бо тільки люди власними руками спроможні землю геть очистити від сміття. Іде війна, страждає Україна за право на життя, за гідність, волю і честь. Зловмисники, вас не врятують бій, не врятує бійня. Народ здолає зло, народ на те і єсть, а лікарям належить його і травма. Я вибачаю. Просто та немає слів, Федір Олексійович. Просто немає слів. І це все лікар, поет, письменник, людина з великої букви, адміністратор, викладач. Федір Олексійович. Але я б ще хотів, щоб не подумали, що я такий от. Такий. Я хочу прочитати вірш «Доброта». Прошу. Епіграф Івана Сухи. Людина самперед має бути доброю, і повисовувати доброту треба з дитинства. Я словом славлю доброту, найкращу людську якість, і не соромлячись скажу, висловлюю її вдячність за те, що збереглась вона в серцях мого народу, якому не було, нема і не буде переводу. І закликаю всіх людей, допоки сонце світу, сповідувати принцип цей без страху відкриту. Бо зло на зло не доведе до злагоди, до миру. Не дозволяйте злу ніде втиратися в довіру. Від зла примножується зло. Не помиляйтесь, люди, не потрапляйте, як було в обійми, до облуди. Шануємо, люди, доброту. Історія нас учить. Злоба породжує злобу і все розумне душі. Я словом славлю доброту, що з благородства родом, морально чисту і просту, благословенну Богу. Дуже гарне повчання, вірш. Таке звернення до людей. Ну не нав'язую я свої думки. Ні, Федір Олексійович. От більше про, ще хотіли би почути більше от про написання, історію написання гімну університету. Як це було? Тому що це все-таки історичний момент. Ви знаєте, кожна епоха, кожен період, він потребує щось нового. І ви знаєте, атрибутика, от це обличчя будь-якого закладу, будь-якого місця роботи, воно повинно носити якусь ідейність, прививати якусь любов до своєї професії, до свого закладу, до своєї освіти, і на цьому навчати нові покоління. Без цього почуття патріотизму, любові до своєї батьківщини, без постійного, хай воно буде і може і набридливим, але нагадування, хто ти є, просто неможливо. І так виникла думка написати їм нашого університету. Це не тільки тут. Є гімн про лікарів, у мене написаний, про гімн отолярнологів України. От, він звучить хорошо. Він на тому диску був, я бачила. Да. Так. На Золотих воротах. Чи на іншому? На моїй Україні. І якщо є час, у нас звучить, коли посвятуєте, чи випустить, який приспів. Він короткий. Ви пам'ятаєте? Якщо пам'ятаєте, час є. Є час. Так. Тому включіть його. Ми, я думаю, поставимо його потім, коли буде запис відео, і він буде відповідно вивішений в інтернет, ми поставимо його фоном. Буде красиво. Я думаю, так. Там іще є студентське свято. Дуже хороше, високе. Так, високий вірш я читав. Так. І є ще, ми готувалися до 170-ліття, на мої слова, Юрій Шевченко написав пісню «Мій університет». А виконав народний артист України Іво Бобо. Бобо. Між прочим, і попередньо теж народний. Добре. Тому ви його вставили. Обов'язково вставили. Це ми відкриті їх вірші зараз. Це ми відкриті, але в нас телеглядачі, у нас комунікація. Вони будуть чути, да. Я ж не готувався. Так. Все чудово. Коби так всі.
говорили, як ви не готові, то я думаю, що у нас в країні було б менше проблем з розумінням один одного. У мене проблеми є. Мені треба ще видати 3 книжки дитячі. Ми готові. Mm-hmm. От. Десь велику книжку сторінок на 350 віршів. Дитячу саме. Там, mm-hmm. там більше. І десь біля 1000 віршів гумористичних, сатиричних. О, може ж з цього прочитаєте. У вас є щось таке? Ні, я сьогодні не планував. А може пам'ятаєте якийсь такий коротенький фельдшер? То окрема тема. Ну, я думаю, ми запросимо от саме туди ближче до гумористичних свят. То окрема тема. Да, дасть Бог здоров'я Федору Олексійовичу і часу нам, то ми ще запросимо. Федір Олексійович, от ще хотілося б сказати і спитати у вас саме от враження про наш університет і наших студентів, оскільки ви мали змогу більше як півстоліття спостерігати за їх прогресуванням, ви змінами. Ви не говорите таку велику циклу. Ні, Федір Олексійович, ця дата, вона почесна. Я стараюся бути молодим. Так, ми бачимо, що ви в душі молодші, ніж ми з Юлею. Я в молодості займався сильно спортом, третє місто займав по Києву, по штанці. Ви розумієте, хлопці, не сидіть отам. Не палив, не пив. Це, до речі, у мене і вірш. Улюбленцем дівчат, я підозрюю, Федір Олексійович. Може, не тільки був, а досі залишається. Ну, Юлі, як дівчині відніше. Федір Олексійович, про студентів. От мінялися вони? Чи такі ж студенти? Чи знаєте, я не пам'ятаю, хто це сказав. Ну, десь 2 віки тому назад старше покоління скаржилося так само, як і зараз, на молоде покоління, що воно росте не таке ініціативне, не таке активне і не таке розумне, як були вони. Тому мені не... Я автора забув цього. Тому це питання таке серйозне. Я хочу сказати, що в нас чудово було. В Україні чудова молодь. Я впевнений, що вона така в кожній державі, кожного народу. Вона хоче сказати, мати своє его, своє я. А це головне, це позиція. І наші студенти теж. Різна підготовка є. Не тому, що вони такі. Не тому, що, може, генофонд не кожного одинаково високий, але зважте на те, що протягом багатьох віків кращі люди гинули. Знаєте? Розумієте? Але ми народ немирущий. І якщо на 10, де дуже підготовлених навчатися в вищому навчальному закладі, є один, то він може простимулювати, що піду за цим. А головне тут педагогіка. Треба проявити любов старшої людини до молодого покоління. Треба вміти заохотити бути в авангарді. Бути краще, ніж він прийшов, чи вона прийшла. І це основна задача не тільки педагогічної школи, це й основна задача держави, уряду. Розумієте, Луїс Горкій повторив слова Джером Капа Джером. Якщо людині весь час нагадувати про те, що вона свиня, то в кінці вона закрикає. Кожна сім'я має гордитися своєю дитиною, що вона найкраща. Це не виховання егоїзму, це виховання зрощення здорових начал дитини. Якщо ми будемо стояти на цих позиціях, то в нас успішність, я впевнений, буде значно більше. Ви знаєте, філософи завжди спорили між собою. Суспільство розвивається по спіралі чи по кругу. Одні говорили по спіралі, другі наголошували на те, що по кругу чи навпаки. Ну, знаєте, бувають спади і підйоми, а чинників в
для цього дуже багато в суспільстві, да й в природі. Але якщо людина мотивована, якщо ми ставимо мету перед молодою людиною, доброзичливо, ну нема таких людей, щоб не погодилися бути краще. І як людина, як громадянин, як професіонал, я такого за своє життя не зустрічав. Я пам'ятаю, як тільки приходять нове покоління, Федір Васильович, візьміть мене асистувати, розкажіть мені, навчіть мене. Хіба хоч один викладач, хоч один професіонал відмовив студенту? Та ніколи. Їх треба зарядити цього студента, як акумулятор заряджають надію, так і студенти треба. Якщо ми говоримо, які студенти були кращі, чи ні, вони однакові. Люди однакові. Мільйони років, мільярди років, люди не міняються. Людей міняють умови, обстановка і тому. Бувають всякі. І якщо є людина, яка не стримує себе, то це не вона винна. Може, не той характер, це винне оточення. Павло відкрив 4 типи характерів. Пам'ятаєте, там сангвінік, холерик, меланхолік і флегматик. Найбільш сильний це сангвінік, а він зривається. Ні, врівноважений. Це холерик найбільш сильний, але взривається. Але для того існує школа виховання. Характер треба ж маркувати. Суспільство, кожна людина. До речі, ми тут є вірш на цю тему говорили. Тому дай Бог нашому народу миру, спокою, нормальних умов життя. Наш народ трудолюбивий. Любить землю, поля, вирощувати хліб, працювати на заводах, фабриках, займатися наукою, освітою. І це хорошо. І поєднання всіх цих діл в суспільстві і є тим деревом, яке приносить плоди. Ми не можемо не звертати уваги на якісь, знаєте, недоліки, але по-різному. Одному котрий впадає в депресію, треба сказати крепко. А іншим, в залежності від ситуації, треба підняти, на ноги поставити. І буде все добре. Держава формірується людьми. Суспільство формірується з людей. Як ми відносимося один одного в суспільстві, які започатковані вектори на розвиток суспільства, таким воно є. Слава Богу, що наше суспільство іще, я от цьому вірші писав. Так, я думаю, після таких доброту. Золотих слів. Да. Доброту я вам читав, да. От, що я гордий, що наш народ залишив в своєму серці доброту. От. І це важливо. Зло ніколи не переможе, а це, що йде війна зараз, ми її по-всякому називаємо, але це звичайне зло. Звичайна бандитська акція. Коли людина вбиває людину, попробуйте в таких умовах сформувати підростаюче покоління. Знаєте, яка найкраща, найбільш поширена гра була в дітей війни? Це гра у війну. Понимаєте? Кругом. По містам і селам. Приклади не дуже хороші. А нам треба, подивіться, у нас ці іграшки, які роблять, то. А є ці іграшки роблять, конструктор роблять. Для розвитку інтелекту, розуму, щоб дитина сама зробила собі цяцьку. Або механізм, який хоче мати його дії, бачити його дії. Тому педагоги – це серйозна наука. І всі педагоги, всі ті люди, які займаються вирощуванням громадян тої чи іншої держави, даної України, професіонала, повинні вкладати велику любов і велику душу,
щоб виростити достойного, достойної людини в суспільстві. Що я можу сказати? Золоті слова, Федір Олексійович. Може якісь пакостні, може традиційні, ну це мене так. Я вважаю дуже мудрі слова. І хотілося, щоб ще наостанок ви ще з тих віршів, що хотіли би зачитати, ще прочитали. Ви що ще хотіли таке? А чого це ви не питаєте у мене про мою професію? Які досягнення. Я думаю, що... А досягнення великі. Досягнення ми перераховували, я думаю, пів програми нам не вистачить, щоб перерахувати всі ті досягнення медичні, які у вас є, і ті всі наукові праці. А на хвилиночку понад 250 наукових праць, і в тому числі 20 винаходів. Проблем відновлюваної та пластичної хірургії. Саме так. Знаєте що, я прочитаю вам вірш «Джерела сучасності». О! Минуле, сучасне, майбутнє злилися в одне поняття. Історії нашої сутні – етапи людського життя. Нащадки минулого частка від прадіда діда йдуть, як пісню від матері батька себе у майбутнє несуть. Туди, де ще наша кровинка, їй в жилах майбутнього жить. Вона всьогодення, як зірка, вже радісним світлом зорить. Яким ми будуємо нині своє сьогодення таким, і буде майбутнє країни і наших нащадків за тим. Ми з вдячністю згадуємо нині усіх, хто в буремні часи на згорблених спинах надійних грядущу ношу несли. І вірили люди, здобутки заколосяться в стеблі, і житимуть люди по-людськи на рідній одвічно землі.